Зразковий дитячий духовий оркестр Палацу дітей та молоді. Вони дали святковий міні-концерт у парку культури та відпочинку. До марафону вихованці готувались заздалегідь, вивчили різнопланову програму. Адже нині слухача потрібно побавити не лише традиційними творами, а й сучасними. Керівник оркестру розповідає, військові марші сприймаються по-особливому у свято та ще й під кроною зелених дерев. Вони одразу переносять у поствоєнні роки. Ці всі марші, які звучали як в воєнних літах, так і зараз вони, повторюючись, так сказати, звучать. Хотілося б, щоб всім людям, які тут присутні в цьому парку, було прекрасний відпочинок і полюбуватися прекрасною музикою. Своїм виступом артисти нагадують рівнянам про початок благодійного марафону «З вірою в майбутнє». Запрошують відвідати концерт зразкового художнього колективу дитячого духового оркестру та учнів профільної музичної школи. Він відбудеться у суботу о 18:30 на майданчику Палацу дітей та молоді.